Відсьогодні у громадський транспорт без маски зась обмежуватимуть кількість пасажирів. Не більше 10 у маршрутці та не більше 20 у тролейбусах, автобусах і трамваях. Як зранку добираються на роботу ті, хто не залишився на карантині вдома, розкажуть наші колеги. На зв'язку Віталіна Гоєнко та Ольга Киселевич. Колеги, вітаю вас. Віталіно, ти будеш першою. То де ти зараз перебуваєш і наскільки напружена зараз ситуація? Вітаю, студія. Я зараз знаходжусь на станції метро Позняки. Тут курсує такі два автобуси, 91-й та 220-й. Але хочу сказати, що сьогодні величезна черга вишикувалась людей від мосту, від підмосту до самої зупинки. Люди просто штовхаються, щоб попасти, чесно кажучи, на роботу. Тому що не всім організували компанії, не всім організували трансфер. Люди не задоволені. Прошу пряму мову. Метро – саме екологічний транспорт, де найбільше провітрюється краще, який обробляється санітарно. І з цим напливом людей, він би якраз би по 20 людей би в вагони сіло би. Це по-перше. По-друге, де обіцяний транспорт, який дублює метро? Я чекаю вже півгодини 220-ту. Вони що, по режиму вихідного дня працюють? Ви дивилися, як прийшов тільки що 220-й автобус? Він навіть сюди не прийшов, і він був весь заповнений. А інших випадків у людей більш ніяк нема добратись на роботу. Я навіть не знаю, що робити в даній ситуації. Звичайно, краще було б чекати, але тоді тут можна простояти весь день. І, можливо, вдасться якось добратись на роботу, але ж як повернутися туди додому? Не всі люди готові чекати, деякі навіть викликають таксі чи телефонують на роботу, що вони сьогодні не з'являться, оскільки, як я вже говорила, вони дуже ображені на компанії, ображені на місто, ображені на те, що закрили метро, тому що не можуть дістатися до роботи. Кажуть, або робота, або ж дійсно у нас епідемія, карантин. Хочу сказати, що от поки ми стояли, тут пройшов 220-й автобус, дійсно дуже багато людей набивається, в автобусі їде понад 50 чоловік. Отака ситуація. Не всі люди сьогодні дотримуються прохання міста, так? Не всі мають із собою маски, але ті, що мають маски, вони знають і кажуть, що є і антисептики. Яка насправді ситуація ще на одному такому масиві, як Троєщина, розповість моя колега. Олю, тобі слово. Вітаю, студія. Ми, власне, зараз перебуваємо на Милославській, на Троєщині. Це кінцева. Що хочу сказати, тут не діє правило 10 чоловік на одну маршрутку та 20 чоловік на автобус. Що хочу сказати, просто тут одразу, якби діяло це правило, то це був би просто експрес. Люди б одні сіли, іншим би не вдалося. Також не діє тут правило, в принципі, в більшості випадків із маскою. Тому що люди пояснюють, що не вдалося придбати маску, обійшли кілька десятків аптек, але так і не зайшли, а на роботу їхати то потрібно. Просто, що хотіла ще додати, те самі водії кажуть, що це нереально дотримуватися цих правил. По-перше, що всім потрібно дістатися на роботу, а по-друге, це збитки. Прошу пряму мову. Роботаємо собі в убиток, аби пасажирам допомогти. Многі кажуть, що в аптеках немає масок. В основному бабушки, які вже в возрасті заходять. Не знаю, як це все буде происходить. Будемо старатися. У мене маски є. У мене навіть є запасна маска. Я на вулиці не ношу. А от зараз буду заходити в транспорт, я одягну, звісно. За півтори години, що ми тут перебуваємо, ніхто не контролює посадку пасажирів та, власне, не перевіряє, чи є маски, чи скільки осіб зайшло до маршрутно-транспортного засобу. Поліції ми не бачили, лише поодинокі патрулі, які проїжджали повз. Студія.
Спасибі, колеги. Віталіна Гоєнко та Ольга Киселевич розповіли про ситуацію зі столичним транспортом. І я нагадаю, вчора в КМДА попереджали, що після закриття метро кількість автобусів не буде збільшуватися. А от перелік наземних маршрутів, які автобуси їздять, можна переглянути на сайті «Київпастрансу».